А от чого бояться українці через асоціацію з Євросоюзом, розкаже кандидат соціологічних наук Олександр Шульга. Саме так. Дякую. Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Хоча більшість українців і досі схиляються до євроінтеграції, серед наших громадян існують і побоювання, що приєднання до Європейського Союзу призведе до низки негативних наслідків, яких саме ми сьогодні розкажемо. При цьому використовуємо дані Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, який запитував людей не лише, які переваги вони вбачають у вступі до Європейського Союзу, але які недоліки. Найбільші страхи українців, згідно з цим дослідженням, ми традиційно зобразили на графіки і зараз його вже бачимо. Отже, порівняно найбільше українці побоюються, що вступ до Європейського Союзу призведе до масової еміграції українців за кордон. На другому місці з невеликим відривом також такий страх, що це призведе до погіршення відносин з Російською Федерацією. Ну, здавалося б, куди гірше. Також українців бентежить підвищення рівня безробіття 18% і втрата російських ринків 17%. Також цей варіант називають. Ну і ще 17% в нас вважають, що жодних негативних наслідків від євроінтеграції не буде. Безпідставними ці страхи українців вважає і експерт з питань євроінтеграції Денис Черніков. Послухаємо. Європейський Союз со своей стороны тоже заинтересован в том, чтобы инвестировать в Украину. И Европейская комиссия неоднократно об этом говорит. И если рынок бедный, если люди получают мало, нет смысла экспортировать на этот рынок. Они не смогут купить. Люди не смогут купить Volkswagen, например, в тех объемах, которые интересен Volkswagen. Да? Поэтому интереснее здесь открыть завод, здесь создать рабочие места для того, чтобы люди зарабатывали больше и тратили, соответственно, на дорогие товары. Різні побоювання наслідків вступу до Європейського Союзу характерні для різних регіонів України. Зараз побачимо. Отже, ось так у нас відповідали щодо побоювань вступу до Європейського Союзу. Жовтими у нас побоювання еміграції масової за кордон, синім – погіршення відносин до Російської Федерації, зеленим – підвищення рівня безробіття і червоним – стовпчика – зниження рівня життя людей. Ну, бачимо, що для центру та заходу, також інших регіонів, усіх, окрім Донбасу, притаманний страх, що почнеться еміграція. Ну, Донбас це не лякає. І навпаки, якщо на Заході та в центрі людей не лякає фактично, що через асоціацію з Європейським Союзом у нас погіршиться життя, лише 6-8% ми бачимо червоні стовпчики на цьому рівні, то на Сході та особливо в Донбасі люди якраз цього бояться, вважають, що до цього це призведе. Ну, загалом дарма частина українців бояться євроінтеграції, тому що всі страхи вже фактично реалізувалися. І еміграції, і зниження рівня життя, і погіршення відносин з Росією. Ось такі дані. Дякую. Кандидат соціологічних наук Олександр Шульга сьогодні із дослідженням, чого бояться українці від вступу до ЄС.